В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У мікрорайоні Леванівці на території будинку комітету самоорганізації населення живуть безпритульні тварини. Місцеві мешканці звинувачують у цьому голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст. Сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось свято білорусів «Родная мова, судовная мова». У мікрорайоні Леванівці на території будинку комітету самоорганізації населення живуть безпритульні тварини. Чому так сталося та як реагують місцеві мешканці, дізнавалися наші кореспонденти. Ось це воно називає «Защита животних». Іди сюди. Миколаїв, вулиця Леванівців, 25/26. За парканом – недобудова. Тут знайшли схованку безпритульні тварини. Місцевим мешканцям таке сусідство не подобається. Звинувачують у цьому голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст. Це вже літ, щоб вам не соврати. Це вже років, щоб вам не збрехати, це добрих років 5 таке. Починали з малого – одна кішечка, дві кішечки. Потім вона заволоділа цією територією. Свою розширила, котра належить всьому будинку. А вона вважає, що це її особиста територія. І потім, коли вона все це розширила, вона ж практично не працює. І живе на ці надходження від тварин. Таке ставлення до тварин – це шкода і їм, і тим, хто їх оточує. Тому що людей турбує це питання. Це не просто притулок. Просто випускаються на вулицю голодні й холодні. У 2007 році рішенням Миколаївської міської ради Комітету самоорганізації населення надали у безкоштовну оренду територію 18 квадратних метрів. Але місцеві мешканці говорять, жодних зборів тут не проводили. От з цих самих пор, з 2007 року. З цієї самої пори, з 2007 року, начебто воно наше. Але хто тут з мешканців взагалі бував і які рішення ми тут приймаємо, ніхто не знає. Тут живуть собаки, люди другорядні. На притулки приїхав подивитися директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Ці тварини тут кинуті на вулиці. Жахливі умови. Тварини напівмертві. Вони виснажені. Від холоду, схоже, у них починаються якісь процеси незворотні. Назвати це притулком, так як це оголошується громадською організацією «Шарон» і «Шуст» особисто, звісно, язик не повернеться. Це просто концтабір для тварин. Лідія Шуст проживає поряд з будинком комітету. Але з невідомих причин двері нам ніхто не відчинив. Після цього ми зв'язалися з Лідією Шуст телефоном. Ні, я не буду нічого казати. Будете розмовляти з адвокатом моїм. Так як лізти до мене, мене не було вдома. Лізьте до мого будинку. На територію заходили. Я не хочу давати вам жодних коментарів. Вибачте. Олександр Голобруцький говорить, тварин необхідно відловити та забрати до Центру захисту тварин. Але зробити це зараз неможливо. Зараз ми будемо правовий статус з'ясовувати. Мені потрібно розуміти статус цієї території. Якщо ця територія комунальна, ми можемо заїхати їх відловити. Якщо територія приватна, то, на жаль, тільки поліція з визначенням певних процедур. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось свято білорусів «Родная мова, судовная мова». Мову в бібліотеці сьогодні говорили 10 етнічних білорусів, які живуть на Миколаївщині. Сьогодні ми підготували для жителів міста Миколаєва, а також Миколаївщини, бо до нас приїжджають із Миколаївщини, літературно-музичну композицію «Родная мова, судовная мова». І це вже стало традицією до Міжнародного дня рідної мови проводити ось такі заходи. У нас активісти нашого національно-культурного товариства «Білоруси в голос Радіми» у нас створили
ансамбль фольклорної музики «Родні напєви», і ми будемо співати білоруські пісні і читати білоруські вірші і проза на білоруській мові. Рамунка у білоквітінь хусточкою покрита, на ускрайку поля іва запляла косу. Бережи, дівчина, квітка, дівочу красу. Білорусь моя, Білорусь моя, сторона моя, світлорусая, синьовокая сторона, і у світі така одна. Галіна Міняйло родом з Білорусі. У 18 років вперше приїхала до Одеси, де зустріла свого чоловіка. У 21 рік переїхали до Миколаєва, де й досі живуть. Мы сегодня, мы вот живем здесь, тут, на Украине. Мы, ну, нас тут много. И у нас есть такая вот суполка, называется по-белорусски. И мы хочем, как это я же, показать людям нашу культуру, приобщать их. В Україні проживає 275 800 білорусів, на Миколаївщині понад 9 тисяч. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбувся перший етап чемпіонату України з радіокерованих автомоделей. 78 учасників із 9 областей України змагаються за першість. Серед них 30-річний миколаївець Дмитро Путря. 23 роки поспіль змагається у чемпіонатах різного рівню. Зараз у нас йде практика, ми готуємося до кваліфікацій. Зараз у нас триває практика. Ми готуємося по кваліфікаціям моделей і дивимося все. Тобто тут йдуть повністю, як у справжніх машинах. Ми перевіряємо стан гуми після кожного заїзду. Настройки моделей, тому що трасою, коли їдеш, навіть коли без помилок, все одно вони можуть відходити. Олію в амортизатор, завантаженість по двигуну та ще багато інших налаштувань апаратури. Заряд акумулятора – це клас F1, але він у нас лише починається. Це його третє змагання всього. Зараз буду готувати більш швидку повнопривідну модель – це тюнінг. Це така повнопривідна машина з більш потужними моторами, і їхатимуть вони значно яскравіше. Ось тому їх потрібно готувати більш серйозно. 20-річний Максим Павлов приїхав на чемпіонат з Одеси. Я займаюся автомобільним спортом вже 8 років. Зараз приїхав сюди на змагання, щоб боротися за кандидатом в майстри спорту України, тому що є гарна модель, нормальна резина. Я її відрегулював всю зиму. Тренувався, так що в мене є на це шанси. Траса дуже інтересна, тому що є як участки, на яких модель може розвивати повну потужність, і є участки, де треба акуратно об'їжджати всі повороти, щоб зайти в траєкторію і вийти з повною потужністю у моделі. Серед учасників є дівчата. 14-річна Анастасія Живага другий рік поспіль займається радіокерованим автомобільним спортом. Я пішла за братом. Саме в Миколаєві я перший раз, але в минулому році я була ще в Одесі влітку. Це модель X-Ray. Вона виграти не може, тому що, по-перше, вона трошки зламана. По-друге, треба ще акуратно їхати, щоб вона зовсім не зламалася. Як оцінюватимуть учасників чемпіонату, розповів головний суддя Дмитро Федоров. На сьогодні весьма об'єктивно заїзди оцінюються. Наразі вельми об'єктивно заїзди оцінюються. У кожної моделі є мікропередавач, і з допомогою комп'ютерної програми вираховується час, кола. І у кого менше часу це зайняло, ця модель, як правило, перемагає. У нас карають, знімають бали за удари в зад моделі. Боковий удар – за цим слідкує суддя, який слідкує за самим заїздом, і є поняття «stop and go». Модель зупиняється, і секунд 5 вона втрачає свого часу. Один заїзд триває 10 хвилин. За цей час від 6 до 8 учасників мають якнайшвидше подолати трасу. У цьому році ми перейшли повністю на європейську систему проведення змагань. У наших змаганнях вже є відбіркові практики.
є кваліфікаційні спроби і фінальні спроби. За практиками ми визначаємо групи спортсменів, які найсильніші, які середні і які починаючі спортсмени, щоб вони могли змагатися з рівними. І це, я гадаю, дасть дуже великі гарні результати і для спортсменів, і для поліпшення роботи суддівської колегії. Сьогодні нагородили майстрів автомобільного спорту та переможців минулорічних змагань. Чемпіонат України триватиме 2 дні. Наступний етап відбудеться у травні цього року. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Зустрінемося у понеділок. Гарних вихідних, на все добре.